Ще у вівторок поліціянти в Сосницькому районі отримали повідомлення від сільського голови про те, що поблизу села Киріївка біля річки Убідь зник за невідомих обставин місцевий житель Ілля Донець, 58-го року народження. Поїхав на підводі з пасовища додому і зник. Правоохоронці повідомили рятувальників. Було сформовано пошукову групу з рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини, працівників Сосницької водолазно-рятувальної станції, полісменів. Залучили і місцеве населення. Обстежували берег, водолази працювали в річці. Спочатку знайшли коня і підводу. Чоловіка в перший день пошуку так і не знайшли, тому залучили інших фахівців. До пошукових робіт було залучено відділення підводного розмінування аварійно-рятувального загону Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Водолазами було обстежено 1500 метрів квадратних підводної акваторії дна річки та берегової лінії на довжині 7 кілометрів. Та пошуки ні до чого не привели. Вже пізно ввечері в четвер тіло зниклого знайшли місцеві жителі. Обставини трагедії нині з'ясовуються. Поліцейські кажуть, найвірогідніше – нещасний випадок. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу. Це провадження відкривається у всіх випадках зникнення, самогубств і так далі. Але на даний час з формулюванням «нещасний випадок». Зараз проводиться експертиза на встановлення причини смерті, але швидше за все це буде утоплення.